Хочу проінформувати, що за фактично 4 місяці роботи антирейдерських аграрних штабів в минулому році дійсно було розглянуто майже 500 звернень українських фермерів на базі як центрального штабу. І тут велика подяка першому віце-прем'єр-міністру України Степану Івановичу Кубіву, який проводив ці наради і ці фактично штаби і спілкувався особисто по кожному зверненню з потерпілою стороною. І серед цих звернень, крім фактів юридичних, скажімо так, порушень з боку рейдерів, фіксувалося шахрайство, мародерство і навіть грабежі, які раніше були ознакою роботи рейдерів в сільській місцевості. Можу констатувати, що робота штабів запобігла десяткам рейдерських захоплень по всій країні. І це підтверджують профільні аграрні асоціації, які в кінці минулого року дійсно констатували, що ситуація в країні в частині захисту прав на землю і прав оренди на землю змінилася на краще. Крім того, ми провели велику кампанію серед українських селян. Було здійснено виїзди в 1858 населених пунктів, це маленькі села і районні центри, де наші мобільні групи, які складалися з юристів, з адвокатів, з представників Міністерства юстиції, проводили консультування і допомагали українським селянам, як правильно оформити документи, щоб не стати жертвою шахраїв, які намагалися відібрати у них землю. Але ситуація фактично повинна рухатись далі, тому що такі явища, як захоплення майна, на жаль, ще є ознакою і в деяких головах певних псевдопідприємців. Саме тому і сьогодні виникла така ініціатива, щоб ми поновили роботу всієї інфраструктури аграрних штабів по всій країні. Тому що почалася фактично посівна кампанія, і зараз кожен керівник обласної державної адміністрації повинен нести персональну відповідальність за координацію роботи штабу в кожній області і звітувати перед урядом і перед суспільством про цю роботу. Хотів би так само відмітити, що робота штабів дала свої інституційні результати. Тому що ми проаналізували дуже багато реальних кейсів, реальних справ і тих фактично лазівок, які використовували шахраї для того, щоб позбавити права власності чи права оренди українських селян і фермерів. І тут хочу подякувати за принципову позицію команді Міністерства АПК і безпосередньо виконуючому обов'язки міністра пану Мартинюку Максиму за те, що нам вдалося вперше в історії України здійснити низку технологічних рішень спільно з профільним міністерством, які унеможливлюють на сьогоднішній день маніпуляції з реєстрами, які фіксують фактично право власності, право оренди на земельну ділянку. Хочу проінформувати, пане прем'єр-міністре, що було запущено спільно з Міністерством аграрної промисловості і командою цього міністерства, безпосередньо завдяки дуже серйозній волі виконуючого обов'язки міністра на сьогоднішній день. Ми зробили наступні технологічні рішення. Зараз фактично введена технічна заборона проведення реєстрації земельних ділянок привидів. Нагадаю, що це було раніше. Земельна ділянка без кадастрового номеру, яка фактично візуалізувалася на місці через зговір місцевих чиновників, реєструвалася потім в земельному кадастрі і в реєстрі речових прав, і на цю земельну ділянку певним особам видавали права користування. Приходили до реального селянина і його виганяли з своєї землі. Через низку рішень уряду, які були нами ініційовані спільно з МінАПК, ми зараз технічно заборонили таку можливість в принципі. Друге, ми забезпечили автоматичний обмін інформацією між земельним кадастром і реєстром нерухомості. Зараз якийсь реєстратор не зможе на власну розсуд поміняти власника чи орендаря землі без обміну інформації з земельним кадастром. І тут велика заслуга, ще раз повторюся, особисто Максима Мартинюка, який долав спротив середньої ланки як на рівні місцевих органів влади, так і в певних міністерствах і відомствах, які нам довго намагались погоджувати дані ініціативи. Але ми це зробили, і це зараз працює. Вже на сьогоднішній день ми бачимо по системі, що 90% запитів на реєстрацію прав на землю проходять реєстрацію, відбувається обмін інформацією, а в середньо 10% – це ті спроби горе-реєстраторів, які раніше фактично здійснювали подвійні реєстрації. Зараз це неможливо, і є хороші сигнали від профільної спільноти, від аграріїв, що фактично ми відправили в минуле таке ганебне явище, як подвійні реєстрації договорів оренди землі.
Третє, ми запровадили таку послугу для власників землі, як повідомлення через СМС-маяк про будь-які зміни статусу і титулу земельної ділянки. Це теж превентивна функція, яка допомагає фактично контролювати своє право власності на землю. Це низка тих ініціатив, які були зроблені, і зараз в українському парламенті є наші законодавчі ініціативи, які ведуть фактично нові гарантії прав власника на землю, коли власність повинна бути непорушною, коли не можна буде використовувати жодні шпарини для того, щоб вкрасти фактично власність у підприємця чи українського громадянина.